Він був добрим та завжди любив Україну. Саме таким пам'ятає свого батька Сергія Бобрицького Олександра Крохмаль. Розповідає, він пішов захищати країну в 2014 році. Воював у лавах Нацгвардії. Завжди боровся за справедливість. Добрий, відзивчивий чоловік. Не знаю, такого добряка, мабуть, ще поискати треба. Сергій був завжди щирою людиною. Всім допомагав, нікому не відмовлявся. Завжди ж постійно щось робив, не мог сидіти на місці. Така добра людина, дуже професійний водій був, дуже професійний військовий був, такий, який завжди любив Україну. У 2017 році Сергій Бобрицький на позивний «Запорожець» перевівся до полку «Азов». Після 4 років служби звільнився, бо хотів повернутися до родини та займатися підприємницькою діяльністю, розповідає його донька Олександра. В феврале 25-го он сразу пошел, сразу на следующий день. Отговаривать его не было смысла, шел защищать свою семью. Запорожець був водієм, з передової забирав поранених та загиблих, каже його побратим Володимир Михайленко. Там тоді якраз прямо при вході, в в'їзді на Азовсталь був поранений водій, ті хлопці розбіглися, поранені живі. І там одного поранили, це якраз цього водія, снайпером. Він лежав там, стогнав, плакав, кричав. І він от рішився, його за шиворот метрів 200 тягнув отаким от образом. І саме він на це наважився, тому що під снайперський огонь, ну, зі мною було ще четверо людей, от четверо людей, яких я привів із першої бригади. Ніхто не наважився, і я не наважився лізти на це діло. А він якось раз рішився. Сергій Бобрицький був нагороджений відзнакою президента України за участь в АТО, медаллю «Операція об'єднаних сил за звитягу та вірність» та медаллю «За мужність 3-го ступеня посмертно». Загинув 53-річний боєць під час бомбардування Азовсталі 8 травня 2022 року. 18 мая нам позвонили, сказали, що 8-го в бункер попала ракета. Що він не страдав. Потім чекали, поки почнуть тіла вивозити. ДНК-тест здавали, дуже довго чекали. От результати прийшли. Це був розбитий бункер магазин 20, там деякі хлопці врятувалися, 4 чоловіки, і вони почали там перечислять, хто загинув. І серед них був цей запорожець. Ну там шансів мало було йому вибігти. От цього спеціального заряду, який якраз пристосований для розбивання бункерів. Сергія Бобрицького поховали на кладовищі у селищі Балабине. У нього залишилася дружина та 2 доньки. Герой української нації тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Єлизавета Баздарєва, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.